За ці картини нам точно прийдеться оплачувати. Прийшлося віддати 5 гривень українських. Він каже, що ціна не 5 фунтів, а 5 доларів. Всім привіт! Ми зараз в Каїрі, сидимо на 32-му поверсі нашого готелю. Там шумне місто за нами. І сьогодні ми хочемо поговорити про таку цікаву тему. А саме про розводи єгипетські, незважаючи на те, що прекрасний краєвид, будемо трошки про не дуже приємну тему і ситуації розказувати, які трапилися безпосередньо з нами, для того, щоб вберегти, можливо, щоб ніхто не став на ті ж самі граблі, що і ми. Перше – це повсюдне завищення цін. Тобто в магазинах всяких, коли ви якісь послуги замовляєте, щось таке, це всюди є фактично дуже часто завищені ціни. І перший випадок – це є завищені ціни взагалі від держави. Тобто якісь квитки в якісь театри, музеї, якісь цікаві місця там археологічні, вони звичайно для місцевих там в рази нижчі, ніж для приїжджих. І з цим взагалі так мало що можна зробити, але один з варіантів – це просто думати, куди ви йдете. Тобто багато таких різних штук туристичних, вони є занадто дорогі, хоча там нічого немає. Наприклад, коли ми були в Долині Царів, там є гробниця Тутанхамона, там фактично в ній нічого немає, все вивезли в музеї, але вхід туди коштує 300 фунтів. При тому, що в іншу гробницю, наприклад, одну коштує 80. Тобто ми навіть туди не йшли, тому що 300 фунтів – це 550 гривень. І в принципі в магазинах там зазвичай не вказуються ціни через те, що коли ви приходите, продавець відразу бачить, ага. І він ще може запитати, так полайно, дуже часто, там, а where are you from? І таким чином, можливо, для західних туристів ще більша ціна, ніж для українців, припустимо. З цінами, які ставлять місцеві, можна трохи боротися, це торгуватися потрібно, тому що часто можна ціну збити там в 2-3 рази. І для цього бажано знати або яка реальна вартість там певної послуги, або там знати перевірених людей, чи спитати там вашого хоста, в якого ви живете, так? Чи піти до конкурентів, зрештою, де є нижча ціна. Та ще один випадок, коли ми хотіли, ми проживали в Луксорі на іншому березі міста, тобто на західному, а нам потрібно було на східному, щоб потрапити до храмів, припустимо. І нам потрібно було брати човник і перепливати. І одного разу, ми уточнили спочатку, яка ціна, нам сказали, звичайно, дуже-дуже дорого. Ми почали торгуватися все менше і менше, але, тобто, не збивати там по 10. Якщо вам говорять, наприклад, там 50, ви можете сказати, ні, це задорого, давайте, типу, 20. Він такий, ні, а давай там 55, припустимо. І такий, типу, дорг, він може трохи зайняти вашого часу, але якщо ви скажете, в принципі, що ви йдете далі, там, попитаєте, які ціни в інших, то, в принципі, дуже часто погоджувалися на те, що ми пропонували. Ось. Який ще був розвод? І ми, попалися на нього. Це те, що є такі дуже хороші помічники, особливо вони зустрічаються в різних історичних пам'ятках, тобто музеях, не музеях, а в нашому випадку це був Карпський храм, де ви, в принципі, фактично гуляєте собі пілот. Якщо у вас немає екскурсовода, то ви гуляєте, дивитеся собі різноманітні там колони, розписані стіни, храми фактично. От, і є там такі люди, які просто ходять за вами і показують, а подивися, а там щось там зображено. І ви там ловите, починаєте дивитися, а він потім починає щось розказувати і ще кудись заводити. Наприклад, якісь закриті місця, які, в принципі, вхід не заборонений, і показувати таке. От, і потім після цього просить грошей, тому що він щось показав, хоча фактично мало що ви один одного можете зрозуміти, тому що англійською вони дуже рідко володіють, а тільки просто показують, там, подивись, ага, окей, йди за мною і таке інше. Можуть запропонувати ще сфотографуватися або сфотографувати те, що є навколо. Таких випадків у нас було декілька в Луксорі.
десь ще не менше, напевно, три. І моментами, типу, ну дай мені щось, мені кажуть, а ми такі, ну там вже нічого немає, ну хоча б якийсь сувенір, ручку, я така, та я не маю ручки. Прийшлося віддати 5 гривень українських, вони сказали, це те саме, що євро, я хочу, це ще більше. Так. Ну, типу, єдиний випадок, коли таке виправдано, коли ви реально не знаєте, куди йти, і чи там якась така, скажімо, якісь цікаві штуки, які ви самі не можете знайти, тоді вони вам можуть показати, але ну, за невелику плату. І хіба в такому випадку можна користуватися, тому що ну, там, 1-2 рази нам справді показали таке, що ми б не знайшли самі. А так, то краще відразу дати зрозуміти, що ви не зацікавлені в їхніх послугах і навіть не дивитися, що вони там показують. То якщо вони щось до вас намагаються говорити, просто якщо вам це не цікаво, ви йдете, нічого не відповідаєте, або просто відповідаєте, але своєю мовою, щоб вас ніхто нічого не зрозумів, і не чіплявся. Тому що приставучих людей тут вистачає. Приїхали ми в Київ, тільки, в принципі, поселилися, вирішили пройтися, подивитися, що тут відбувається. Чи ми це ні, ми ходили, по-моєму, в музей. Ну, тут ситуація в Києві наступна, що немає тротуарів, немає пішохідних переходів, дуже важко пересуватися гуляючи, тобто самостійно, без машини. І ми просто йшли, були в паніці, як нам перейти дорогу, там взагалі кожен напрямок був по 3 смуги. Ось, і один хлопчина побачив, напевно, що ми трошки в шоці з цього всього, і такий підходить, ой, вам потрібно пройти там внизу моста, перейти дорогу, таксі роблять місцеві, не переживайте, я вам допоможу, я бачу, ви добрі люди, все прикольно, все класно. Але потім він таку фішечку говорить, але можете, будь ласка, порекомендувати мій магазин для своїх там друзів, бо тут в мене галерея, він продає таку картини намальовані на папірусі і різні сувеніри. Ми такі, та окей, нічого купувати не потрібно, бо ми перепитали, звичайно, бо ми нічого не збиралися купувати і взагалі. Ось ми такі підходимо, ну, приходимо, дивимося, окей, хочемо вже йти. Він такий, ось сідай, то я покажу, от подивіться, це моя сім'я малює. Це прикольно, класно, коли він починає показувати картини, чомусь питається, як назвати, ми там, ну, ми там сказали, в принципі, і він починає типу, малювати наші імена на цих картинах. І в мене, чесно кажучи, тоді я зрозуміла, до чого це все йде. Те, що за ці картини нам точно прийдеться оплачувати, тому що вони їх нікому більше не зможуть подати. Ось, і в результаті, коли ми сказали, ми не зацікавлені, ні, вам нічого не треба платити, це буде презент. Але потім, коли нам втихнув вже 3 картини підписані, ми зрозуміли, що ніякий це не презент, він сказав, ну символічно, будь ласка, там дайте якісь гроші для, ну, оскільки ми старались, малювали, там його сім'я, родини. І ми починаємо давати, я сказала, там 100 фунтів за все, і він такий, той бет, вона коштує там 1000, і таке, і починає видавати гроші, причому ми коли даємо, він забирає і не віддає. І це був дуже такий неприємний кейс, коли ти вже реально хотів, ну, я, наприклад, вже йому казала, що я зараз буду викликати поліцію, хоча я зрозуміла, що на них це не діє абсолютно, тому що тут поліція, в принципі, теж бездієва. Для туристів, хіба є якась туристична окрема поліція. Тому так, попали, звісно, збили ціну, заплатили не стільки, скільки він, напевно, хотів, і втікли з поліції. Дуже швидко. Так, ну тут треба зрозуміти, що коли ви вже зайшли і починаєте дивитися, то вони вже там за будь-яку ціну намагаються вам продати щось, і коли ви там, навіть якщо кажуть, що це типа безплатно, там подарунок, то вони все одно захочуть якусь плату, і потім вже просто буде питання з того, скільки ви заплатите. Тому найкращий варіант просто не йти чи не показувати зацікавлення і аби відразу виходити в такій ситуації. Просто не йти на їхні маніпуляції. Тобто те, що вони говорять, ви там ігнорите, йдете собі далі, не звертаєте уваги, говорите там іншою мовою, яку вони точно не зрозуміють, тоді вони, ну, просто не зможуть вам нічого продати, бо ви не порозумієтесь. Тому так. Так, добре. І наступний варіант розводу, це називається така мінлива ціна, яка зростає по ходу. В нас з нами таке було в Луксорі, коли там ми трошки не знали, куди йти, і там місцевий дядечко на кареті
сказав: я вам покажу, куди йти, 5 фунтів тільки, я тут перевезу вас трошки, там через дорогу. Ми такі, ну окей, 5 фунтів, ну це мало. І він такий, ми сіли, їдемо, і ми розуміємо, що дорога набагато довша, ніж ми думали. І він казав, ми сказали, там, давай зупинимось, ні-ні-ні, там ціна буде маленька, всі діла. І зрештою, коли ми вже під'їжджаємо до зупинки, він каже, що ціна не 5 фунтів, а 5 доларів виходить. І, та, тобто це в 15 раз вища ціна, тому що 1 фунт долара – це 1 до 15. І фактично, ну, тобто, ціна, ми за одну домовлялися, вийшла зовсім інша ціна. Тому послугами таких всяких місцевих перевізників, типу таксістів вуличних, краще взагалі не користуватися і знати там або Uber користуватися, або знати якихось номер якихось перевірених людей спитати. Ну або коли вже так вийшло, що треба користуватись, то чітко наперед обговорити ціну кілька разів, повторити і маршрут. Чи він реально стільки коштує цей маршрут? Тому що можуть бути такі ситуації. Тому такі поради, якщо будете в Єгипті або в якійсь такій схожій ментально країні, думаю, вони вам знадобляться. Так. І хоч тут незвично, але насправді трапляються і дуже хороші люди, які зможуть вам справді допомогти. Просто майте на увазі, що буває різне. У нас ще буде відео з Каїра. Ми тут походимо, подивимось на місто. Все цікаво, що тут є. Якщо ви знаєте ще якісь розводи, розкажіть нам, щоб ми не купалися. Так. Якщо вас щось цікавить, будь ласка, запитуйте в коментарях. Гарного вам вечора. Бувайте. Па-па.